Розширити постачання зброї для України закликав Білий Дім сенатор Джон Маккейн. Про це йдеться на його офіційному сайті. Далі цитата. «Я закликаю президента Дональда Трампа схвалити додаткові продажі оборонної летальної зброї». Маккейн привітав рішення адміністрації і наголосив, що це мали зробити раніше. Нагадаю, напередодні Сполучені Штати схвалили комерційний продаж летальної оборонної зброї в Україну.